Волонтерка Людмила Луняка прийшла вшанувати пам'ять учасників оборони Донецького аеропорту. Жінка возила гуманітарні вантажі до зони антитерористичної операції. Хлопців маємо пам'ятати не тільки кіборгів, а всіх, хто віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Ще мить. І от зараз, хвилину тому, я їхала в транспорті сюди, я прочитала текст одної з дружин, яка вже 5 років чоловіка немає, він кіборг, і вона йому кожного року присвячує свої листи. Тобто це дуже болюча тема, тема для всієї країни. Я так думаю, немає людей, які просто були байдужі до цього. Олексій Вовнянко з 2017 року служив 79-й десантно-штурмовій бригаді. Чоловік говорить, що йому більше запам'яталося з розповідей людей про оборону Донецького аеропорту. Багато крові, багато переживань від людей. Тобто, коли людина розповідає, бачиш в його очах сльози або іноді якісь спогади при цьому. Важко це все бачити. Просто цей день для нас дуже важливий. Якби пам'ять про людей, які поклали своє життя заради того, щоб ми зараз з вами тут перебували. Тобто, щоб не було війни в нашій країні. Конфліктні часи згасають, розведення військ – це все на краще. Ми сподіваємося на краще. Головний військовий диригент Миколаївського гарнізону Віталій Мацюк говорить, сьогоднішній концерт «Реквієм» проводили з нагоди 5-ї річниці оборони Донецького аеропорту, яка тривала 242 дні. У концерті взяли участь військові оркестри 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, 36-ї бригади морської піхоти, оркестр Національної гвардії, оркестр військової морської бази та оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади. Ми цією акцією відзначаємо подвиг тих героїв, які стояли 242-денної оборони Донецького аеропорту, які були показали символ мужності, героїзму, незламності. І як вже пішло, як кажуть, такі слова сепаратисти, які говорили про славних кіборгів, кажуть, витримали люди, не витримав бетон. Учасники акції вшанували пам'ять учасників оборони Донецького аеропорту хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника «Струни пам'яті». Олександр Грис, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.